першій частині грудня відзначаємо День Збройних Сил та День Сухопутних Військ. Тож привітайте наших захисників! З випуску ви дізнаєтесь, як назвали нові бронекатери ВМС України. Чи матиме КРАС «Халк» електричний двигун? Що зимового завезли на речові склади армії? На чому тренувались перші жінки-танкісти Ізраїлю? Та чи має продовження есмінець типу «Зумвольт»? За роки війни на Донбасі українським воїнам вручили тисячі нагород, але через брак часу та інформації багато хто носить їх із порушенням форми одягу або просто складає в шуфляді. Та прийде час, коли настане мир і саме мундир стане згадкою про пекельні дні від східного сусіда. Як впорядкувати медалі та ордени, дізнався наш Юрій Стоянський. Серед ветеранів Другої світової досі є випадки навішування липових нагород або навіть незаслуженого мундиру з медалями та орденами. Проте пік нахабства виявили воїни АТО, коли побачили зірку героя на грудях фейкового персонажу. І на груді його могуча одна медаль висіла кучей. Більше, мабуть, сурово наказувати за ношення форми одежди, особливо знаків розлічий. Ніде не воював, я був радником Корбана, медалі мої фальшиві, ти мене розумієш? Але повернемося до справжніх захисників України, які часто густо не мають часу впорядковувати нагороди на параці і повсякденній формі. Все ж ця інформація буде корисною. Важливо наголосити, що ювілейні і пам'ятні знаки чіпляються на кітелі зліва. Державні і відомчі, ордени, а також нагрудні знаки розміщуються на правому боці мундиру. Останні не більше трьох в один ряд. Якщо їх більше, ніж три, формується новий горизонтальний ряд, що переноситься вверх. Кріпляться послідовно, спочатку давні, далі від центру молодші. Вони йдуть в порядку старшинства, ну, опять же, на образці неправильне розположення, цей образець для візуального просто восприяття. От груді к плечу йде по старшинству, тобто від груді старше і по старшинству к меншому. Самий старший у нас йде нагрудний знак за військову доблесть, далі йде знак пошани, і молодший нагрудний знак йде за зразкову службу. Відстань між знаками до 30 мм, висота між рядами 10-15 мм. Нагороди у вигляді колодки, які ще називають стрічками, розташовують з лівого боку. Нижній ряд на рівні клапана нагрудної кишені. Розміщення по старшинству аналогічно металевим. При носінні двох і більше рядів нижній край колодок кріпиться по зрізу верхнього краю нижнього ряду. Більше п'яти колодок носити не можна. На повсякденній формі орден Золота Зірка та державне звання Герой України в стрічках не відображається, тому як виняток носиться зверху. В правилах носіння нашийних стрічок дозволяється, щоб один орден закривав інший. Є практика для нагород вищого порядку. Є практика, коли ця нагорода чіпляється не на мундир праворуч чи ліворуч, а вона носиться на шиї. У нас зараз є нагороди державного рівня, які носяться саме на стрічці. На польовій формі одягу нагрудні знаки і медалі чіпляти заборонено. Дозволяється як виняток під час святкування урочистостей в польових умовах при відсутності парадного однострою і лише за рішенням командира військової частини. Воно може обременять дійство солдата, як во время повседневной носки, так же само и во время боевой и каких-нибудь учбовых занятий. Нагрудний знак «Металевий хрест, слава і честь» – найвища військова нагорода, що присвоюється начальником Генерального штабу. В даному випадку вважається найстаршою, розташовується по центру на правій частині мундиру. Також у Міністерстві оборони спільно з групою творчих працівників Віталія Гайдукевича розробили проекти видових, міжвидових і відомчих нагрудних знаків. Серед таких – хрест хоробрих, сталевий хрест та інші. Солдатський хрест або так званий хрест хоробрих будь-якому офіцеру буде за честь отримати солдатський хрест, бо це буде хрест, ну, безумовно, не тільки солдати, сержанти, офіцери, але це бойовий хрест. Це за безпосередню участь цього військового в конкретній бойовій ситуації, в конкретному бойовому зіткненні. Тобто це бойовий хрест. Сталевий хрест – це умовно офіцерський хрест. Там зберігається вимога, що це має бути особиста звитяга в бою, але сталевим хрестом мають нагороджувати тих, хто в цій бойовій ситуації в підпорядкуванні особовий склад. Тобто це може бути офіцер, це може бути там сержант на офіцерській посаді. Тобто це людина, котра несла відповідальність за життя підлеглих.
Поки бойові хрести у процесі розробки, правил їх носіння немає. Проте у новому 606-му наказі міністра оборони регламентовано носіння тих нагород, що є, включаючи мініатюри знаків, які дозволено носити на цивільному костюмі. Також за новим наказом визначено розміщення радянських відзнак старого зразка, які невдовзі планують замінити і забути. Їм усім, умовно кажучи, продублювати їхні нагороди еквівалентами нових. Безпосередньо, що стара нагорода лишається, вона в шухляці лежить вдома пам'ять, але на мундирі носиться вже новий еквівалент, який абсолютно тотожній. Розробники нових нагород оновили і пам'ятно-ювілейні знаки, так званий пісок. Їх вигляд європейський, а собівартість відносно дорожча від 5-копійчаних старого зразка. Також у центрі розробляють 3 нові медалі – за поранення, отримане в бою, за незламність під час полону і за сприяння Збройним силам України. За задумом, вони зможуть одягатись на формі військових та костюмах цивільних громадян України. Цього тижня Верховна Рада перепідпорядкувала Державну спеціальну службу транспорту від Міністерства інфраструктури до Міністерства оборони. Нагадаємо, служба була створена 2004 року на базі залізничних військ наших Збройних сил, а потім передана Мінтрансу. Цією доброю новиною починаємо інформаційний блок. Верховна Рада в другому читанні в цілому підтримала бюджет України 2018. На безпеку та оборону передбачено 5%, тобто 165,3 мільярди гривень. Це більше майже на 28 мільярдів, ніж минулого року. До речі, юридична сотня ініціює прийняття парламентом 9 законопроєктів для захисту учасників війни на сході України. Прийняті на озброєння ВМС України катери проекту 58-155 «Гюрза-М» отримали назви невеликих міст – Вишгород, Кременчук, Лубни та Нікополь. А Сполучені Штати передали морській охороні Держприкордонслужби костюми та бронежилети для підводного плавання, водонепроникний комп'ютер та системи аварійного підйому тощо. Президент Петро Порошенко разом із послом США в Україні Марією Іванович передали військовим сертифікат на 40 медичних хамерів. Автопарк Київського військового ліцею поповнився санітарною машиною «Богдан-2251». До речі, у 2016 році Міністерство юстиції передало на потреби армії 125 конфіскованих автомобілів різних марок. Збройні сили України перейшли на зимову форму та мають добрий запас. Лише в листопаді на склади надійшло 83 тисячі рукавичок, 30 тисяч комплектів білизни зимової, 25 тисяч трусів трикотажних, понад 15 тисяч курток утеплених, 4200 одиниць вітроволохозахисних штанів, 395 палаток УСБ та іншого речового майна. Курсанти-тиловики Одеської військової академії разом з викладачами винайшли засоби, що збільшують показники живучості автомобільної техніки в умовах бойових дій. Зокрема, це винаходи для експрес-перевірок, а саме індикатор водорозчинних спиртів для виробництва бензину, а також паста для виявлення води у нафтопродуктах. International Amed Group презентувало свій найбільший тактичний бронеавтомобіль «Ріла», що бере на борт 12 бійців. Він має V-подібне днище та може захищатись за станагом 3А, 3Б або 4А. Водночас армії Росії передали 10 перших бронемашин К-53-949 «Тайфун-К», які щойно пройшли заводські випробування. Їх експлуатація почнеться у 2018 році. Катар підписав угоду на постачання 490 французьких бронетранспортерів VBCI-8×8. В Естонію прибуло 10 закуплених у Нідерландах бойових машин піхоти CV-9035, а також 3 машини підтримки на базі танку «Леопард-1». До речі, в ізраїльській армії заступило на службу 13 жінок-танкістів, які проходили підготовку на танках «Меркава-3». Артилерійські підрозділи спецназу Білорусі випробовують 120-міліметрові міномети 2Б-23 «Нона М1» з дальністю 12 кілометрів. Польська армія замовила 6 батарей зенітного комплексу «Піліка», що є гібридом ЗУ-23-2. Водночас Індія випробувала нову модифікацію зенітної ракети «Акаш». Озброєний нею комплекс може супроводжувати до 64 цілей.
Сааб завдяки вищому пілотажу винищувача 4-го покоління GAS-39C Gripen продемонстрував перевантаження 9G. Бразильський Embraer підписав контракт на поставку для ВПС Філіппін 6 навчально-бойових EMB-314 Super Tucano за $99 мільйонів. А російський Су-57 здійснив перший політ з двигуном 2-го етапу. Єгипет став першим іноземним замовником китайського безпілотника CH-5, що може нести до 24 ракет. Міноборони Чехії оголосило про закупівлю американських розвідувальних дронів Scan Eagle на $47 мільйонів. А холдинг «Гелікоптери Росії» продемонстрував безпілотник вертолітного типу VRT-300 Arctic Supervision. Авіаносець Queen Elizabeth офіційно ввійшов до складу військово-морських сил Великобританії. Другий ескадрений міноносець типу Zumwalt, що отримав назву USS Michael Mansour, вперше вийшов у море на ходові випробування. А ВМС Еквадору прийняли на озброєння другий патрульний корабель класу Stan Patrol 5009. До Дня єднання Румунії в Бухаресті пройшов військовий парад із залученням військової техніки. Також в ньому взяли участь військові з 10 країн, в тому числі прапороносна група з України. А в столиці Колумбії Боготі пройшла виставка засобів та послуг оборони «Експо Дефенса 2017». В ній взяло участь понад 270 компаній з 35 держав світу. Цей унікальний для вітчизняного ринку броньовик вперше презентували на столичній виставці «Зброя та безпека 2016». Ми чекали, коли «Красхалк» поїде на випробування, але пройшов рік і, судячи з усього, українських військових машина не зацікавила. Але ми зобов'язані вам розповісти про цей зразок, тож взяли броньовика на тест. Назву «Халк» було обрано в ході конкурсу, оголошеного по заводу. З численної кількості варіантів комісія відбирала її 2 дні, і переможець отримав 2000 гривень премії. Це молодий технолог, який тільки налаштувався на підприємство. Але водії-випробувачі, які спочатку прозвали безкапотну новинку «Хряком», так і досі її називають. Що ж спричинило таку появу? Це не ідея, це завдання однієї з близькосхідних країн. По завданню цієї країни ми розробляємо саме автомобіль з такими характеристиками, які ви бачите, і такої конструкції, яку ви бачите. Автомобіль для стислених умов експлуатації. Це місто і лісиста, скалиста, гірська місцевість, там, де повинна бути висока маневровість. Його створили, схрестивши базу всюдиходу КРАС-5233 та корпусу Шрека і Феоне, які десятками щороку постачаються по контракту ООН. Панцер пройшов балістичні випробування та розрахунки на протимінний захист. Отже, броня витримає бронебійно-запалювальний набій 7,62 на 39 мм на дистанції 30 метрів, а конструкція поверхні «Халка» мінімізує рикошет. Навіть вибух 6 кг у тротиловому еквіваленті під будь-яким колосом чи виподібним днищем не завдасть особливої шкоди екіпажу. Завдяки несучому корпусу цей безкапотник легший від «Краза Шрек» на 2 тонни та нижчий, а отже «Крас Халк» менш помітний на полі бою та більш зручний для десантування екіпажу з 12 бійців. З правого боку, на прохання замовника, «Крас Халк» отримав додаткові двері. Також є можливість організувати вихід екіпажу через гідравлічну апарель, як на «Феоні». Варіанти озброєння броньовика дивують ще більшим розмаїттям на вибір. Ми розробили і башту поворотну з різним приводом, і адаптували навіть з БТР-70 башту. І кронштейн кулемета НСВТ розробили і випробували з Національною гвардією на полігоні. На цей бронекорпус можна поставити модулі, які виробляються на Київському, Житомирському бронетанкових заводах, або іноземні модулі. Під час маршу бійці можуть сховати зброю та додатковий боєкомплект у спеціальні бокси, що під сидіннями. Тут вони найпростіші тканинні, з 4-точковими ременями безпеки. Але в залежності від бюджету можливі й інші варіанти. Десятисильний дизель та 9-ступінчаста механіка розганяють «Крас Халк» до 80 км за годину. А 2 паливних баки по 165 літрів забезпечують запас ходу у 1000 км. Двигун, який ми застосували на «Халку», він дозволяє його розмістити в бронекорпусі в капсулі і він не займає так багато місця, і ми не втрачаємо місткості
бронекорпусу. Цей дизельний двигун з турбонаддувом забезпечує виконання завдань навіть за екстремальних погодних умов – від мінус 45 до плюс 45 градусів за Цельсієм. Надійна пічка і кондиціонер дозволять пережити таке в комфорті. Це особливо важливо під час участі у тендерах іноземних країн, де традиційно жорстка конкуренція. Наш КРАЗ «Халк» можна порівняти з такими світовими безкапотними бронювиками, як ізраїльський IMI Wildcat і канадсько-американський Textron TIPV. Українець візьме на борт найчисленніший екіпаж та має середню між конкурентами масу. Зараз на «Халку» встановлено двигун слабший, ніж у решти, а відповідно і максимальна швидкість скромніша. Проте КРАЗ на одній заправці проїде найбільшу дистанцію. Захист машин залежить від вимог замовника, але цього разу наш герой захищений найменше. Капотний автомобіль, він має набагато більші габарити, ніж безкапотний. Зате безкапотний автомобіль гірший при підриві на передньому колесі. Потрібні і такі автомобілі, тоді і той має свою нішу. На «Автокразі» слідкують за світовими тенденціями. Так само, як «Крас Спартан» минулого року, «Халк» можуть обладнати системою дистанційного керування. Також є ідеї, враховуючи витіснення бензину, дизелю і газу електробатареями. За співучастю з одним із національних вищих навчальних закладів, створити автомобіль гібридний, де буде привід або електричний, або механічний. Але це ще в стадії опрацювання основних вимог. Ці опрацювання можуть далі сформуватися в якийсь договір. Тож, можливо, у майбутньому і «Халк» зможе сподіватися на високотехнологічне серце. Поки ж триває активна робота над вдосконаленням дизельної версії та просуванням на світові ринки, де перевагою «Кразу» є багаторічна історія і демократичні ціни. Наступного разу дізнаєтесь про радіозв'язок від «Аселсан» нашій армії та світові цвинтарі сухопутної техніки. А на сьогодні це все. Дивіться нас!